Більше половини своїх доходів українці витрачають на їжу. Такі дані Державної служби статистики щодо умов життя у другому кварталі 2018 року. Відтак, майже 53% громадян витрачають гроші на продовольчі товари та харчування поза домом. Ще 23% припадає на непродовольчі товари – це одяг, меблі, посуд, побутова хімія тощо. А ось оплата послуг, зокрема житлово-комунальних, склала близько 14% від доходів українців. Майже 3% йде на особисте підсобне господарство та отримання квартири чи будинку, і близько 8% залишається на інші витрати. Додамо, що в опитуванні взяли участь понад 12 тисяч домогосподарств у різних регіонах країни. Давайте ось про ці от ці цифри, які пов'язані безпосередньо з нашими грошима, ми запитаємо у доктора економічних наук. Василь Фурман з нами, член Ради Національного банку України. Доброго вечора, пане Василю. Да, ну ось ви почули, на що українці витрачають гроші. А можете ви нам, як економіст, пояснити, чому найбільше вони витрачають все ж таки на їжу? Це тому, що в нас такі дорогі продукти? Пане Василю, ось, будь ласка, прокоментуйте статистику щодо дані Державної служби статистики стосовно того, що українці більше половини своїх доходів витрачають саме на їжу. В чому, як ви вважаєте, це причина? І якщо порівнювати там з даними, наприклад, європейських країн, наскільки корелюються наші цифри? Це відносні показники. Тобто зрозуміло, що чим більше буде заробітна плата людей, тим у відносних показниках вони будуть менше витрачати на їжу, але зрозуміло, що ці цифри будуть зростати в абсолютних цифрах. Тому стратегічна задача сьогодні там і уряду, і якщо ми говоримо про Верховну Раду, яка створює і приймає відповідні закони щодо бізнес-клімату в нашій державі, то це питання збільшення заробітних плат. Але пенсії, наприклад, питання ж не стоїть в тому, що це можна взяти там кошти з бюджету чи там з прибутку якихось підприємств. Яким чином ці кошти заробити, розумієте? А заробити можна лише створивши таке інвестиційно привабливе середовище. Ну, тобто ви маєте на увазі, щоб не просто для галочки, для статистики зростали ці зарплати. Так. Тобто, якщо сьогодні, наприклад, знову ж таки, якщо ми говоримо, де взяти гроші, є різні оцінки, там є оцінки там Міністерства економічного розвитку і торгівлі про те, що там тіньова економіка більше 30%. Є оцінки там міжнародних експертів, які говорять, що тіньова економіка там більше 50%. Тобто, якщо ми хочемо, наприклад, наповнити бюджет, тобто який складає там в цьому році там 100 ВВП, там, наприклад, там 125 мільярдів, то тут можна збільшити в півтора рази, якщо ми виведемо тіньову економіку з тіні і зробимо її білу, хоча б наполовину, наприклад, тому що зрозуміло, що дуже складно зробити всю білу економіку, тому що навіть в європейських східноєвропейських країнах є тіньова економіка. Або якщо, наприклад, поборемо корупцію, це додатково до ВВП нашого, це 2% за оцінками міжнародних експертів. На рік. А що таке 2%? Знову ж таки, я сказав, ВВП складає в цьому році там 130 мільярдів. Тобто 2% – це там майже там 3 мільярди доларів додатково до бюджету. А це ці кошти, які можна направляти потім на розвиток нашої економіки. От ми дуже багато сьогодні отримуємо коштів там від, наприклад, там міжнародних фінансових організацій. Тобто кошти там Світового банку, Європейського банку на реконструкцію і розвитку, просто багатьох інших. І дуже важливо, яким чином ми використовуємо ці кошти. Тобто, на мою думку, як експерта, нам важливо використовувати ці кошти на структурну перебудову нашої економіки. Що таке структурна перебудова? Але ж вони йдуть, якщо я не помиляюсь, в резерви Нацбанку. Ну, зокрема, якщо мова йде про гроші МВФ. Так, а по інших, там ЄБРР, Європейський інвестиційний банк, вони ж на конкретні якісь проекти дивляться, або на що? Ми говоримо про кошти МВФ, вони дійсно йдуть на поповнення золотовалютних резервів Національного банку України. Якщо ми говоримо про кошти там Світового банку, Європейського банку реконструкції розвитку, тобто МФК, міжнародних фінансових корпорацій і так далі, тобто ці кошти використовуються там згідно тих програм, куди вони направляються. Вони на конкретні проекти виділяються? На конкретні, частково можуть направлятися в бюджет України, але дуже важливо, ще раз, дуже важливо, просто щоб ми направляли на структурну перебудову нашої економіки. Тому що якщо подивитися на українську економіку, то близько 70% українського експорту це продукція з низькою доданою вартістю. Тобто це там зерно, це руда, там метал, сировина. Да. І при тому, що наш експорт, там, який був, наприклад, 100 років назад, і сьогодні він практично як був сировиною, так і залишається. Тому а це в одній тоні зерна, наприклад, і якщо ми переробляємо там, зробимо макарони, то макарони вже з тієї тони в 5 разів більше заробляємо. От там і заробітна плата. Та
самі пенсії. Чому ми на це тоді не спрямовуємо кошти? Чому ми туди не вкладаємо ті гроші, які отримуємо від міжнародних кредиторів, які ми отримуємо, розмістивши там євробонди, наприклад, на біржах міжнародних? Багато причин, насправді. Ну, одна, лише причині, тому що дуже багато сьогодні спекуляцій є там щодо там ціни на газ, наприклад, і так далі, чи там роботи з МВФ, ну, заполітизували і так далі. Наприклад, протягом 2007-2009 років зовнішні економічні борги України збільшились на 20 мільярдів доларів. А протягом 2009-2013 зовнішні економічні борги збільшились на більше ніж 30 мільярдів доларів. Тобто ми сьогодні маємо дійсно величезне боргове навантаження. І що говорити про бюджет 2019 року, то там передбачено, уявіть собі, більше 400 мільярдів гривні на обслуговування і погашення відсотків від тіла кредиту. І ще 300 мільярдів ми беремо. Це ще раз повторюю, це те, ми дійсно ми беремо, але вони йдуть, ну як, перекредитування йде. Тобто, тому не то, що це 700 мільярдів, ні. Тобто, ще раз, в бюджеті передбачено 400, якщо ми говоримо про витратну частину, тобто більше 400 мільярдів на погашення тіла кредиту і відсотки. Якщо ми говоримо, наприклад, конкретно про відсотки, там більше 120 мільярдів. Тобто, ми сьогодні витрачаємо майже 12% наших витрат бюджетних на обслуговування наших боргів. Так, тут питання, наскільки розумно ми беремо ці нові кредити? Ось останнє розміщення євробондів. Нагадайте, який там відсоток був? Останнє розміщення євробондів на 2 мільярди. Коли ми так, я пам'ятаю, просто там близько 10% просто. Між 9-10% там, в залежності від того, там, чи на 5 років. 9,25-9,5, да, якщо да, я не помиляюсь. На 10 років, да. І якщо я, знову ж таки, не помиляюсь, то 750 мільйонів доларів цих так. коштів були спрямовані на те, щоб розрахуватися по бистрому, швидшвидкому кредиту, який ми брали в серпні. Так. І ми ці кошти беремо ще дорожче в відсотках. Щоб розплатитися по кредитах, які вже цей уряд брав. Ну що це за недостатньо далекоглядна політика? Це не можна сказати, що це недалекоглядна політика. Для що важливо? Чому такі відсотки? Чому ми навесні не взяли під 7, під 5%, як експерти кажуть, що саме такі ставки були на ринку? Це, я розумію, суть питання, яке ви задаєте, тобто питання боргової політики, це питання все-таки до уряду. Тобто я можу сказати свою думку як експерт в цьому питанні. І я вважаю ще раз, що коли ми беремо кредити і коли ми загашаємо, просто країна не повинна допустити дефолту, це правильно. Тому що нікому не потрібна інфляція, девальвація, тобто, ну ви розумієте, тобто все, що з цим пов'язано, ми в свій час там пережили і не один раз, до речі, переживали. До речі, чому я говорю про те, що потрібно структурно перебудовувати економіку, щоб вона не була сировинною економікою, сировинним придатком Європи. Тому що оті шоки, девальваційні шоки, інфляційні шоки, які ми мали, вони пов'язані в першу чергу були тоді, коли падала ціна на українську сировину на зовнішніх ринках. Тобто це було в 1998, 2007, 2008 роках і в 2013-2014 роках, розумієте? Тому структурна перебудова економіки. І тоді, да, дійсно, ми можемо... Питання боргів сьогодні, ну да, воно важливе, воно сьогодні болить, але розумію, ми можемо збільшуючи ВВП, якщо буде Україна збільшувати, я вам сказав, поборемо корупцію, це додатково 2%, тобто виведемо економіку з тіні, наприклад, наведемо лад на таможні, тобто за оцінками ж там різних експертів, ми чули різні цифри, там 100 мільярдів гривень, які можуть додатково направити до бюджету. Тобто таким чином ВВП України буде збільшуватися і частка заборгованості. Можливо, ми як Туреччина, до речі, Туреччина на початку 2000-х була дуже успішним кейсом Міжнародного валютного фонду. Вона теж проводила дуже великі, сильні системні реформи. І я пам'ятаю, неї заборгованість була там і до 100% ВВП, а сьогодні ну, до кризи, бо в Туреччині також почалася економічна криза, до кризи у них співвідношення боргу до ВВП було там на рівні менше 30%. Тому в тому, що беремо, питання, якої ціні ми беремо. Дивіться, просто ви дуже важливу зараз тезу сказали про відмову від сировинного типу економіки. Так. Вже ну, достатньо довго про це говорять. До Олеся Бацмана я хочу звернутися. Олеся, якщо, ну, знову ж таки, якщо я не помиляюсь, то більшість українських олігархів, про яких ми з вами говорили, вони якраз і зробили свій бізнес на сировинних якихось підприємствах. Металургія, АПК, тощо, тощо. Чи готові ці люди, які на сьогодні контролюють все ж таки значну частину українського політикуму, свідомо йти на зменшення своєї частки сировинного бізнесу в українській економіці і сприяти перебудові нашої української економіки, щоб це була там інноваційна якась економіка з високою долею IT, переробки тощо?
Знаете, Володя, я просто еще хочу вернуться к тому, о чем вы говорили, по поводу того, что зачем же украинская власть, где же ее далекоглядность, если она под такие огромные проценты продолжает набирать кредиты и не останавливается в этом своем рвении. Я думаю, что ее далекоглядность может быть только в том случае, если в какой-то момент, набрав максимально много, это всюду, где нам только дают, Украина объявит себя, объявит дефолт и скажет, ну, долги отдают слабаки, понимаете? Потому что других вариантов вообще, то, куда мы движемся, я не вижу. Ну, знаете, еще любят политики говорить, по Греції ж пробачили, так и нам хай пробачают. Ну, я же об этом, да, я об этом. Но я сейчас хочу, да, по поводу вашего вопроса сказать. Смотрите, хотят того украинские олигархи или нет, и, кстати, многие украинские олигархи за это время уже подросло поколение тех, ну, я так, да, подросло говорю, подросло поколение тех, кто построил свой бизнес, большой очень бизнес, в тех отраслях и в тех сферах, где нужно было именно строить, где нужно было самому добиваться и идти, и, в общем-то, создавать рабочие места не на том, что было приватизировано когда-то по дешевке, то, что плохо лежало, а именно с нуля, в том числе это и аграрный сектор, да, мы понимаем, и IT. И я вам скажу, что хотят или нет того украинские олигархи, но общество развивается, и я вам даже вот такой пример небольшой приведу. Недавно разговаривала с одним банкиром инвестиционным, который сюда, в Украину, привлекает инвестиции, и говорит, потрясающая, говорит, фирма работает в Кировоградской области, офис, английский банк, один из сейчас, вот я сейчас боюсь ошибиться в названии, поэтому я не буду говорить, но он один из самых быстро растущих в Великобритании. Почему? Потому что они за счет того, что предлагают на рынке услуги максимально быстро открыть счет, сделать карточку, перебросить деньги, то есть вот без всех этих бюрократических вещей, а из-за того, что они имеют колоссальную систему генерирования информации, ну, легального сбора информации и обработки этой информации, они на рынке сейчас занимают очень хорошее положение и быстро-быстро растут. Так вот, чтобы вы понимали, в Лондоне находится только их офис по продаже этих услуг, где сидят вот буквально несколько человек. А весь основной массив людей, которые собирают эту информацию, перерабатывают, собственно говоря, ну, делают для них дело, а там много, они работают в Кировоградской области, это айтишники, которые, собственно говоря, легально, да, украинские, все украинские ребята талантливые, которые легально имеют зарплаты на уровне 1,5, 2,5, 3,5 тысячи евро, ну, если в эквиваленте, и прекрасно себя чувствуют. То есть, понимаете, в любом случае это будет востребовано. И в любом случае олигархи, которые понимают, что, ну, мир, он движется, мир, он развивается. Они не сопротивляться должны этому движению, когда вот то, о чем говорил Василий, да? Так, Василий. А они должны как можно быстрее возглавить это движение. Потому что даже их заводы, которые продают там руду, если они здесь же откроют производство, потому что из этой руды будут здесь создаваться детали, а потом еще и собираться какие-то высокотехнологичные вещи, они же сами на этом могут заработать. Бачите, Леся, тут, напевно, є відмінність, коли людина сама створила собі бізнес і його плекала, та, і зараз він приносить прибуток, і відмінність між людиною, яка отримала цей бізнес, розпиляла завод і таким чином зробила свій перший капітал. Це ж теж... Послушайте, Тань, ну, при этом, при всем, мы не можем сказать, ну, по крайней мере, мой опыт общения с олигархами, вот, люди, которых называют олигархами, он говорит о том, что дураков там нет. И даже те люди, которым эти капиталы достались вот таким образом, то есть не то, что вот как сейчас, мы же видим мировой Forbes, кто там возглавляет, это, ну, те, кто так или иначе своими мозгами сделали, да, вот создали, можно сказать, из воздуха свои деньги. То есть у нас это все-таки вот еще тот
тот тип олигарха, который нам достался от шальных 90-х и вот этой вот приватизации неимоверной и так далее, и так далее. Но тем не менее, даже среди этих людей я не встречала дураков. А если они не дураки, то они смотрят немножко в будущее, они смотрят вдаль. И они должны понимать, какие вызовы стоят дальше перед миром. И они прекрасно понимают, насколько перспективна Украина своими и ресурсами, и природным положением, и человеческим капиталом, и насколько это все можно использовать. А не вкладають, виходить лише через страх, що в них це все заберуть і можуть втратити? Ви знаєте, коли руководство страны, когда топовые все политики, которые занимают должности в Украине, не оставляют деньги здесь, а просто как в последний день вывозят их и безналом, и налом за границу, то, конечно же, сложно думать о том, чтобы другие люди инвестировали именно сюда. Пока первые лица страны не покажут пример на себе. Кстати, вы помните Е-декларирование, да? Когда так. Вот, ну, реально такая маленькая победа, которой мы все радовались. Но что показало Е-декларирование? Я когда дознавалась, что декларирование. Так, причем мы же понимаем, что Е-декларирование это такая маленькая, там, кусочек айсберга, который мы увидели, но даже этого было достаточно. Эти люди, эти чиновники, никто из них не держит деньги в украинских банках. Все, ну, не стесняясь, показали, ну, так надо было, да, чтобы потом как бы тратить. Они вынуждены были показать вот такое там количество кэша, там, в долларах, в евро, в фунтах, ну, что угодно. Но это кэш, который они держат под подушкой, как бы здесь. А мы же понимаем, что это то, что они держат здесь, а что они держат за рубежом. Поэтому, когда нет доверия здесь украинской системе, о чем мы говорим? Давайте ми запитаємо, що б хотів сказати Василь Фурман, тому що, Василь, я бачила, коли Олеся говорила, у вас були певні заперечення стосовно деяких тез. Ні, ну я хотів би перше сказати, що борги потрібно віддавати. Тобто, і зрозуміло, що чим Василь, більше ми будемо... Василь, це ви кому хочете сказати? Мені или кому? Я хочу сказати, що хто б не був би там керівником, наприклад, уряду, борги, які бралися, їх потрібно віддавати. Якщо ми навіть можемо говорити про зростання боргів, ну, наприклад, там беремо там протягом останніх там 2-3 років, то там дуже величезна, переважна частка цих боргів була направлена, наприклад, ну, беремо те ж саме націоналізацію Приватбанку. Тобто, ні для кого не секрет, там ця сума складає там, більше 150 мільярдів гривень, яку держава просто інвестувала в цей Приватбанк для того, щоб його зберегти. На сьогодні цей банк, він є, він хтось каже, що на цьому заробив якраз пан Коломойський. А там дійсно є 180, більше 180. І держава це дозволила. Там, Василій, скажіть, встречний вопрос, а коли такі долги бере государство постійно, воно спрашує у своїх громадян о том, хочуть ли ці громадяни взваливати на себя и на своих детей. Вот такого масштаба долги. Будут ли эти граждане в состоянии отдать эти долги? Или, может быть, граждане бы хотели, чтобы просто вот то, о чем вы говорили, чтобы произошла детинизация экономики, чтобы воровали немножко меньше, чтобы на таможне навели порядок, чтобы не было таких откатов, чтобы не зарабатывали на войне? Ви повністю праві в тому, що потрібно проводити реформи і створювати інвестиційно сприятливе бізнес-середовище. Але для того, щоб, скажімо так, брати, щоб вирішувати питання національного масштабу і швидко оперативно, якщо ми говоримо про націоналізацію Приватбанку, там не потрібно було питати ніякого дозволу там, ну, у населення, наприклад. Там було потрібно рішення уряду і рішення національного банку. Воно було прийнято своєчасно, і сьогодні це достатньо є успішним кейсом. І в банку, банк, якому обслуговується більше 20% населення України, він ефективно, успішно сьогодні працює. Да, там є проблеми з боргами, там більше 180 мільярдів гривень, колишні власники, вони вивели на підприємства, які сьогодні ці борги не повертають Приватбанку. Да, є це питання. Це перше. По-друге, я хотів би також сказати про те, що для України, якщо ми хочемо все-таки побудувати успішну державу, тобто крім реформ, горизонтальних реформ, як їх називають, це правоохоронна система, судова система, фіскальна, там, митна служба і так далі. Тобто, є навіть не звертаємося про їхню ефективність. Є, ну, це реформи, тобто не будемо заглиблюватися, всі розуміють про причини, тобто, що там треба робити. Далі ми говоримо про вертикальні реформи, тобто держава не повинна бути пасажиром, держава має бути водієм. Тобто держава має сприяти розвитку бізнесу в Україні. Тобто, якщо ми говоримо про розвиток українського експорту, що він був не сировинним, нам потрібно запустити експортно-кредитне агентство. Закон про функціонування цього експортно-кредитного агентства був
прийняті Верховною Радою там майже 2 роки назад, наприклад. Якщо ми хочемо повернути українців, які сьогодні поїжджали працювати в Польщу чи в інші країни, приймають там досвід, нам потрібно серйозно займатися питанням розвитку малого середнього бізнесу і потрібно в бюджеті передбачати відповідні програми щодо розвитку малого середнього бізнесу в Україні. Для цього зрозуміло, що можливо потрібно створювати там відповідне агентство, як є, наприклад, там в Польщі чи в інших східноєвропейських країнах. Якщо ми беремо ту модель тих країн розвитку для України, тобто там є ці агентство, прозвучить, але в короткостроковій перспективі для уряду чи потрібно, ну вибачте за сленг, заморачуватися з цим, якщо там сьогодні ми отримуємо від заробітчан до 11 мільярдів доларів лише цього року, і багато експертів кажуть, що саме це дозволяє багато в чому тримати курс гривні по відношенню до долара. Ну це правда, з точки зору нашого зовнішнього економічного балансу. Я тільки жодну поки чекав там передачі, є проста цифра про те, що від'ємна сальдо зовнішньої торгівлі сьогодні збільшилась від'ємна сальдо на 61% за 9 місяців і складає 6,5 мільярдів доларів. Тобто ми купуємо на 6,5 мільярдів доларів більше, ніж продаємо. Так. І от ця політика щодо розвитку саме внутрішнього ринку українського, щоб ми не експортували там зерно, чи не експортували там, як раніше було там ліс-кругляк, а переробляли все тут і заробляли тут більше, а потім експортували вже продукцію з високою доданою вартістю. Це питання, вони важливі, вони є сьогодні перед урядом просто. І чи переймаються цим урядом? Да, переймаються. Тобто, що робить, чи вирішує уряд ці питання? Ще раз, якщо ви, дивіться, є інвестори, тобто нам потрібно сьогодні прийматися питаннями залучення інвесторів. Одна з реформ, там приватизаційна реформа, але вона ж інвестор сюди прийде тоді, коли будуть захищені права власності, коли буде працювати судова реформа. Пане Василю, дивіться, знову ж таки, ми можемо багато з вами обговорювати абстрактні речі, насправді багато кому з наших глядачів не дуже цікаві там права інвесторів, тощо. Їм цікава робота, їм так, цікава європейська. Їм цікавий конкретний результат. Врешті-решт, де гроші, чому цього не зроблено? Врешті-решт, по інвестиціях протягом 4 років, коли, як нам доповідають, нібито 144 реформи в країні вже запроваджені. Наскільки інвестиції в Україну зросли чи впали? Ні, інвестиції протягом останніх, там, наприклад, 2 років, вони залишаються приблизно на однаковому рівні. Це 2 мільярди доларів, плюс-мінус просто. Зрозуміло, якщо порівнювати з 14-м, з 13-м роками? Так, вони сьогодні зменшилися, але там теж дивитись потрібно на структуру, наприклад. Якщо говорити про показники там, на 13 чи там, 12 року, то дуже багато коштів заводилося в російські банки, які працюють. І працюють на сьогодні в Україні. Тобто, сьогодні основні інвестиції це знову ж таки в російські банки. Ні. Їх вже, тобто вони сьогодні вони дійсно працюють, але вони звертають свою діяльність, і у них лише залишилося 2 варіанти їхнього розвитку: або вони продадуться, щоб вони були не російськими банками, вони куплять чи українці, чи там англійські інвестори, чи там американські, чи інші інвестори. Ну або вони положать банківську ліцензію, розрахуються зі своїми вкладниками і все, наприклад. Тому у них невеликий шлях. Частка сьогодні російських банків складає там менше 5% в банківській системі України, це незначна частка. І все. Тому, але питання, дивіться, ми говоримо про те, що потрібно збільшувати інвестиції. Тобто, повірте, коли ми налагодимо бізнес-середовище в Україні, тобто у нас за різними оцінками експертів на руках українців десятки мільярдів доларів. Питання, яким чином залучити ці кошти. Пане Василю, тут Олеся Бацман цікавиться, коли ж це благословенний момент все ж таки настане. Так, Олеся. Ви щось сказали чи ні? Ні, я питала, коли ж ми його налагодимо вже це середовище благодатне для інвестицій. Тому що от я хочу у вас питати, пане Василю, ви як експерт, скажіть мені, будь ласка, чи є у вас рецепт? Ну, такий, щоб було зрозуміло нашим телеглядачам, не експертам, як експерт експерту, так? А саме телеглядачам. Як повернути ці всі інвестиції, які зараз виходять із України, не заходять, а виходять, як повернути наші гроші з вами у цього українського народу додому? Як це зробити? Виводять кошти – це не весь український народ просто, а виводять… Ні, я маю на увазі, що ті люди, політики, ті чиновники, ті олігархи, які заробляються так, в лапках, тому що якщо б заробляли, то молодці. А вони це не декларують, це не ті, які задекларовані кошти, ми з вами розуміємо, це ті, які вони заробляють на корупції. Вони ж їх навіть, тобто в чому цинізм полягає? В тому, що навіть ці корупційні гроші, які вони крадуть у народу українського, тому я і сказала, що це наші з вами кошти, вони їх не залишають тут, щоб вони в економіці працювали, а вони їх просто ще, крім того, що крадуть, вони їх ще й виводять із України, тобто залишають постійно вони Україну, вимиваються звідси. Як їх повернути?
все дуже, Леся, просто і одночасно складно. Тобто, це ті самі реформи, про які ми говоримо просто. Якщо ми створимо тут бізнес-клімат в Україні, тобто, щоб інвестор, який інвестує, він не боявся, що він може втратити право власності, що він ці кошти може вивести з економіки, якщо ми говоримо про іноземний інвестор, він інвестував, через який час може вивести, продавши бізнес, і тут будуть покупці на цей бізнес. Тобто, тому мова йде про ті горизонтальні реформи, про які я говорив. Якщо ми це зробимо, повірте, в першу чергу будуть інвестувати іноземні, вибачаюсь, вітчизняні інвестори, тому що вітчизняний інвестор трує шлях іноземному інвесторові, в першу чергу. А далі сюди буде заходити все більше і більше іноземних інвесторів. У нас достатньо сприятливе, ну тут різні є. Добре, у мене конкретне питання до вас, так. Тому що ви зараз говорите як політика, я хочу, щоб ви говорили як така проста людина. Скажіть мені, якщо б ви були президентом України, от давайте уявімо собі, ви, Василю, президент України, що ви кажете тим людям, які найбільше вивели коштів з України, що саме ви їм кажете, яку пропозицію робите, щоб вони на завтра всі почали повертати ці гроші сюди, якщо це просто? Дивіться, ви під час попередніх своїх спічів говорили про те, ну в цій програмі, говорили про те, що дуже багато сьогодні багатих людей, вони готові інвестувати в нашу державу, але вони повинні бути, ну скажімо так, в них повинні бути гарантії того, що коли вони інвестують, у них не буде ніяких проблем там ні з правоохоронними органами, ні з судовою системою і так далі. Тому, знову ж таки, повертаюсь до цього, це ті реформи, які потрібно провести в Україні. Ми маємо створити бізнес-клімат такий, який є там у Польщі, в Європі і так далі. Це перше. По-друге, я говорив про державну підтримку. От, наприклад, Польщі, я вам назву, коли держава Польща підтримує своїх експортерів. Банк господарства Краєва, це їхній Ексімбанк, ну, по-нашому. Надає кредити дешеві, там вони складають там 3-4%, коли ти будуєш експортно-орієнтоване підприємство. Земля під будівництво підприємства експортно-орієнтовано виділяється на дуже пільгових умовах. Інфраструктура, тобто електропровода, там, каналізації, так, дороги проводяться за рахунок місцевих бюджетів. Коли там, до речі, 40% від суми інвестицій компенсується за рахунок прибутку, яке це підприємство буде заробляти протягом перших 5 років. Тому нам потрібно, якщо ми хочемо, щоб в Україні був такий інвестиційний клімат, створювати його в Україні. Інший вам приклад, просто український експортер, там, він експортує дуже багато зерна в Туреччину. Туреччина, ми знаємо про те, що номер один країна в світі по виробництву борошна. І він каже турецьким інвесторам, давайте побудуємо підприємство в Україні. Тобто для чого ми витрачаємо кошти на логістику? Ці, знаєте, яке було перше питання турецького інвестора? Да, гарна ідея просто. Але друге, скільки нам держава компенсує від суми інвестицій наших підприємств? Або які податкові пільги ми отримаємо? Розумієте? Дуже багато успішних кейсів. От можна на завершення просто дивіться. Туреччина на початку 90-х по показниках там ВВП на одну людину, по показниках населення була приблизно однакова, як Україна. Сьогодні в Туреччині ВВП складає майже 1 трильйон доларів. Я вам сказав, в Україні 130 мільярдів доларів. І населення сьогодні в Туреччині 72 мільйони населення. А в Україні сьогодні скільки там у нас? 45-40, тобто ми ще точно не знаємо. Да. Тут знаєте, це величезний привіт всім українським. Це результат реформ, до речі, і результат реформ, який свій час допомагав проводити Міжнародний валютний фонд. Дивіться, просто тут момент в чому. Ми з вами говоримо про те, що цікавить інвесторів, але що цікавить насправді українців? Ну, тому що питання в чому? Ці речі, якщо вони будуть запроваджуватися, їх будуть запроваджувати політики. А політики зазвичай роблять те, чого від них хочуть принаймні почути чи побачити виборці. Що цікавить українського виборця на сьогодні? Які проблеми? Підвищення тарифів на комуналку. І низькі зарплати – це головні проблеми українців, принаймні такі дані соціологічного дослідження Центру Разумкова Київського міжнародного інституту соціології та соцгрупи «Рейтинг». 60% опитаних українців висловили стурбованість через зростання комірного. На другому і третьому місці – низькі зарплати і пенсія, а також здорожчання продуктів та інфляція. І лише четверте місце – це військовий конфлікт на сході України, який зазвичай займає перші позиції. І замикає п'ятірку – хабарництво і корупція у владі. Опитування відбувалося з 19 жовтня до 2 листопада. Допустима похибка не перевищує 1%. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог Володимир Цибулько. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий вечір. Ну, ось ви, напевно, стежили за нашим ефіром, чули всю нашу дискусію, на що йдуть наші гроші, і як би мали себе поводити і бізнесмени, українські олігархи, і в першу чергу політики. Але починали ми з того, на що витрачають українці. Українці витрачають більшу свою половину коштів на їжу. І ось, а турбує їх найбільше підвищення тарифів на комуналку. Ось у такому от світі живе українець. Ми тут намагаємося знайти якийсь шлях виходу, можливо, от з цієї ситуації. Ви бачите, що щось налагоджується, чи йде правильним шляхом, чи ми не туди звернули? Що відбувається, пане Володимире? Ну, дивіться, ви просто нашарування питань одночасно задали, але люди хочуть бути платоспроможними. Що мають робити політики і бізнесмени? Політики і бізнесмени мають спільними зусиллями формувати високодоходні робочі місця. Бо українці, які працюють в Польщі, вони збираються заробляти більше, але їх продуктивність праці в Польщі в рази вища, ніж в Україні. То якщо забезпечити таку ж продуктивність праці в Україні, то ніхто нікуди не буде їхати, будуть тут заробляти і тратити гроші тут. Тому насправді в нас є такий певний дуалізм. Люди справді хочуть гідно жити і готові працювати. Але якщо держава через всякі там міжусобиці політиків не в стані забезпечувати створення високодоходних робочих місць, то вона пробує потім бавитися в таку соціалістичну модель, аби неімущих і незахищених скупити і сформувати з них електоральний пул, який буде постійно голосувати за якісь подачки патерналістські, за певну політичну силу. І оце... Тому що це зробити завжди набагато легше. Ну так, оцей квазі-соціалізм чи квазі-патерналізм, він завжди вилазить боком якраз найбільш працездатним, найбільш енергійним людям, в яких також обмежений життєвий ресурс. Він так може тривати 5 років, але не 15 і не 20. Тому зараз одне з великих сподівань Революції Гідності було якраз сподівання на те, що економіка наскільки лібералізується, що самозайняті люди зможуть просто створити підприємств, дуже багато. Хтось... Чому тоді не створюються досі підприємства? Так, деякі створюються, одиниці якісь є, але немає. Розумієте, просто коли політик виступає, він як приклад наводить, може навести одне якесь підприємство, яке працює легально, з хорошою білою зарплатою, але воно одне. Ну, дивіться, в нас справді, в нас дивна країна, тому що в нас великі платники податків, там, мільярди більше, вони мають окремий режим співіснування з державою. А люди, яким малий і середній бізнес, яким справді дається ця копійка значно тяжче, ніж великим системним міжнародним корпораціям, вони справді тут між молотом і ковадлом. І в цьому сенсі якраз мені здається, що українські ж політики поборюють український капітал в страху, що той капітал рано чи пізно політизується і витіснить одне політичне середовище і приведе своє політичне середовище у владу. Отут тут є, на жаль, в нас досі, навіть на п'ятому році революції, державі, державним чиновникам видається значно простіше мати відносини з кількома сотнями головних платників податків, ніж співіснувати з малим і середнім бізнесом. Але в того малого середнього бізнесу велике соціальне навантаження, адже вони справді створюють ті робочі місця, які не створюють великі корпорації, але хоч таким чином створюють робочі місця. Бо, в принципі, держава мала б з великими корпораціями працювати над створенням високодоходних робочих місць. А високодоходне робоче місце – це від 50 тисяч доларів інвестицій. А так, те, що малий середній бізнес може дозволити на створення робочого місця 5 тисяч, 10 тисяч,
Ну, от уявіть собі продуктивність праці. Насправді продуктивність праці бачимо, тому що справді, напевно, набагато легше отримати 11 мільйонів чи мільярдів вже гривень в цьому році лише від заробітчан переводів грошових, аніж, напевно, щось створити. Тому що створювати завжди довго. Пане Володимире, будемо вам дякувати, почули вашу думку. Політолог Володимир Цибулько був разом із нами на зв'язку. Лесю, це виходить все рівно підходимо до менталітету, так чи інакше, якось такое, що всі винні, хай хтось почне, а я тоді за ним. Ні, ну та на чому ви говорите? Ну, ці всі розговори о том, що у нас какой-то там иной менталітет или путь развития или видения этого, это все в пользу бедных. Потому что вы посмотрите на любого украинца, который уезжает на заработки, например, за границу, в любую европейскую страну. Да он там тут же лучшим становится, вот в своей какой-то категории, он тут же, он становится законопослушным, он тут же принимает правила игры, он как сосуд, который, собственно говоря, если хорошие правила, а если они влияют на то, что вокруг на улицах чисто, что безопасно ходить, але понимаете, что правила, полицейские у тебя вызывают не страх, а наоборот, состояние защищенности. Какие здесь правила? Что вы здесь ходите по улицам и вы чувствуете себя хорошо, особенно в вечернее время сегодня? Ну, але вони є прописані ці правила. Ну, є, так, кто же их выполняет? 50 км на годину. Ну, кто же их выполняет здесь? Ну, здесь же, в этом же суть. Да, поэтому это не то, что вот особые украинцы, они не выполняют. Да нет, украинцы классные. Украинцы, послушайте, ну, реально, все те работодатели, с кем я говорила за границей, которые работают с украинцами, они страшно довольны, потому что, во-первых, они, украинцы могут довольствоваться меньшим, чем те, кому надо платить из местных. А во-вторых, это всегда хорошие работники. Послушайте, это всегда хорошие работники. И плюс голова на плечах. Поэтому тут нет, тут нужно изначально показать, что если ты не выполняешь правила, то будет идти наказание. Вот классные правила, классные законы. Кстати, у нас неплохая конституция. Просто не работает ничего. А если вот мы видим с вами, смотрите, кто-то нарушает эти правила. Вот там кто-то что-то украл, вот мы все там показали, что, в общем, подозрения предъявили, и пресса написала обо всем, и СМИ это осветили. А потом оказывается, что ну, человек посидел там в СИЗО чуть-чуть, потом в больницу пошел. А потом оказалось, что это все чуть ли не наговор был, уважаемый, понимаете, человек. А он был правый, и ничего такого не было. И остальные, которые на это смотрят, думают, слушайте, ну так прекрасная же концепция. Потому что когда у нас вот недавно, читаю, открываю новости, у нас на сайте Гордон, какой-то парень пришел после армии и на клумбе цветы надергал просто с горшками, и то ли домой ему надо было посадить, что-то такое. Послушайте, его посадили и дали, ну я сейчас боюсь ошибиться, несколько лет. Ему дали за эти горшки несчастные несколько лет тюрьмы. А вот те, кто нас воруют миллионами, они в основном оказываются в том же кабинете или идут на повышение, ну или как минимум уезжают в не самые худшие страны мира и ведут, поверьте мне, не самый бедный образ жизни. Вот же в чем проблема, а не в менталитете украинцев. Да, пане Василю, в мене тоді до вас питання. Те, про що говорив пан Володимир Цибулько, про те, що є навантаження на середній бізнес, а його б навпаки зняти це навантаження, щоб він створював ці самі робочі місця, тоді б економіка, можливо, швидше запрацювала, і інвестор тоді б, можливо, швидше прийшов. Хай скаже, ну, якщо експерти виступають, наприклад, і говорять ті чи інші проблеми, хай тоді бачить шляхи їх вирішення. Тобто, наскільки мені відомо, якщо ми говоримо про систему оподаткування, наприклад, то податки в Україні плюс-мінус приблизно одинакові, там, як, умовно, там, в європейських, східноєвропейських країнах. У нас велика проблема з адмініструванням податків. Це величезна проблема. Це перше просто. По-друге, дивіться, я хотів би сказати все-таки, що, ну, от ми говоримо дуже багато про реформ. Якщо говорити про банківський сектор, на цьому році прийнято дуже багато законів Верховної Ради
заходи, які будуть сприяти активізації кредитування в нашій державі і зменшенню відсоткових ставок, тобто в недалекій перспективі. Тобто той же самий закон України про банкрутство, він однозначно буде спрощувати механізм банкрутства, в тому числі фізичних осіб. Закон України про активізацію кредитування, тобто був прийнятий закон на початку року про кредитний реєстр, і в цьому році буде запущено це все. Тобто на банківському ринку дуже багато речей проведено. До речі, той закон, який про Національний банк був в 15-му році прийнятий, який сьогодні, скажімо так, зробив саме таким відносно незалежний Національний банк, і ту фінансову стабільність, яку ми сьогодні маємо в Україні, тобто вона якраз завдяки тому закону про Національний банк, який зараз прийнятий. Національний банк сьогодні не роздає грошей направо і наліво. Все ж таки фінансова стабільність достатньо своєрідна, але дивіться, Дивіться, якщо подивитися, наприклад, на курс української гривні по відношенню до долара, по відношенню з початком року, тобто він змінився там плюс-мінус на 2%. Ось якраз щодо курсу, просто до вас запитання з соцмереж, який курс прогнозуєте протягом найближчих там півроку, до чого готуватися українцям? Це, перше, прогнозів вже дуже багато. Ми бачили прогнози там Міжнародного валютного фонду. Але ви є членом Ради Нацбанку, тому до ваших прогнозів звертається з особливою увагою. Насправді відповідь. Національний банк проводить політику плаваючого обміну курсу. Курс визначається ринком. Це не означає про те, що Національний банк окремі періоди не може продавати долар золотовалютних резервів або викуповувати долар для повних золотовалютних резервів. Тобто, з великою ймовірністю, скажімо так, макроекономічні, зовнішні економічні фактори є позитивними сьогодні для української гривні. І тому курс гривні буде відносно стабільним. Він практично може повторювати тренди минулорічні або позаминулорічні. Тобто ми бачили, коли в окремі періоди гривня посилювалася, в окремі періоди вона послаблювалася. Добре, давайте я запитаю по-іншому. Так. Чи варто чекати дещо послаблення гривні під Новий рік? До 30, як дехто прогнозує, чи ні? Дивіться, Національний банк не дає прогнозів гривні. Тобто ми бачили прогнози і МВФ, мені дуже сподобалися ці прогнози, там, чи Світового банку по відношенню до української гривні. Тому там нема таких прогнозів. Якщо ми говоримо про прогнози Міжнародного валютного фонду, але, знову ж таки, там середньорічні прогнози. І так далі. Макроекономічні фактори, зовнішньоекономічні фактори, зовнішньоекономічна кон'юнктура, яка сьогодні впливає на курс української гривні на світових ринках, є сприятливими сьогодні. Тобто зростає ціна на кукурузу українську, є стабільно високими ціна на метал і на зерно, яке ми експортуємо. Тому це для нас величезний плюс. Але сировинні ринки, вони є циклічними. От те, що я говорив, пам'ятаєте, 98, 2008, 13-14, коли там падали ціни. І дуже сильно тоді падала українська гривня. Тому що такого майбутнього не було, нам потрібно структурно перебудувати нашу українську економіку. Про це ми вже з вами вже говорили. Добре, Аліса, до вас тоді запитання. Ви в чому все ж таки гроші намагаєтеся зберігати? Гривня чи долари? Володя, я вам чесно вірите скажу, в українську гривню? Можливо, як справжня жінка, я їх не зберігаю, я їх витрачаю. Це дуже мудре. Дуже мудра відповідь. Але якщо у вас є така можливість, і можна щось відкладати, я раджу всім, будь ласка, нерухомість. Це найкраще, але в Україні. Не класти, знаєте, у банкірів є такий вислів, не класти яйця в одну корзину. Тобто ви можете купувати частково там нерухомість, можете купувати, залишати в гривні. До речі, висока дохідність порівняно там з доларовою дохідністю. Тобто в українських банках доларова дохідність рівні 3-4%. Гринова дохідність складає там 17-18%. Тобто таким чином ви заробляєте. Якщо говорити про інфляцію, наприклад, там наступний рік і періоди там 20-й рік, тобто ми завдяки реформам, в першу чергу в банківському секторі, просто ми переходимо в низьку інфляційне середовище. Тобто інфляцію буде складати 5-7%. Це говорить про те, що курс гривні буде змінюватися неістотно в майбутньому. Ну що ж, сподіваємося, що дійсно він не буде змінюватися істотно. Дякуємо нашим гостям. Василь Фурман, спасибі вам. Аліся Бацман, спасибі вам. Дякую. Ми з Тетяною Іванською повернемося наступної години. Повернемося не одні, а зараз зустрічайте Євген Міхін і новини.